вітаю усіх, хто дивиться правові поради від практикуючого адвоката Олега Іванєва. І вітаю вас у нашій студії в черговий раз. І сьогодні яка тема для наших телеглядачів, правова тема, звісно. Доброго вечора, шановні глядачі. Доброго вечора, пані Катерино. Я хочу знову продовжити тематику, що стосується правил дорожнього руху. Бо останній раз, який я стикнувся, це з порушення правил дорожнього руху, яке мало місце внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. І от звернувшися до мене клієнт, до громадянина, він просто не знав, як йому поступити ті чи інші ситуації. Це ситуація, звичайно, хотілося б було, щоб їх якнайменше дорожньо-транспортних пригод, але як робити, як поступити ті чи інші ситуації, я хочу зараз розказати. І так, шановні телеглядачі, звичайно, дорожньо-транспортні пригоди, як я вже сказав, це не хотілося, щоб вони мали місце в нас, але вже раз вони сталися, скажу, що робити в цій ситуації. Значить, якщо зіштовхнулися ваш транспортний засіб із іншим транспортним засобом, тобто має місце дорожньо-транспортні пригоди, поступати слід наступним чином. По-перше, якщо наслідки дорожньо-транспортної пригоди незначні, тобто має місце просте зіткнення без будь-яких там якихось пошкоджень, можете вирішити цю проблему на місці, тобто немає якихось таких принципових позицій щодо одного другого, сіли, роз'їхались. Однак, якщо наслідки пошкодження транспортних засобів, в даному випадку саме за такий момент я буду говорити, значить, якщо наслідки пошкодження транспортних наслідків дорожньо-транспортного засобу дорожньо-транспортної пригоди призвели до значних пошкоджень транспортних засобів, вам слід поступити наступним чином. Перше, при жодних обставинах не роз'їжджайтеся і не покидайте місце пригоди. Більше того, вам скажу, за залишенням місця за покинення місця дорожньо-транспортної пригоди є також покарання відповідне згідно закону. Друге, обов'язково негайно викличте працівників Державтоінспекції. Третє, якщо ваш транспортний засіб застрахований, повідомте про це відповідну страхову компанію. Прочитайте відкритий поліс, який у вас є, цивільно-правової відповідальності, чи, наприклад, повне каско. Відкрийте, почитайте і зразу зробіть відповідні кроки на зустріч страховику. Після приїзду, коли обов'язково дочекаєтеся приїзду працівників Державтоінспекції. Значить, приїхавши на місце, працівник Державтоінспекції буде робити наступне. Перше, він складе протокол відповідний про адміністративне правопорушення. Звичайно, протокол він буде складати на винувату особу. Більшість випадків працівники Державтоінспекції складають на обох. Тобто складають протокол про те, що обоє порушили правила дорожнього руху, направляють ці матеріали до суду, і суд вже там розбирається, хто в якій мірі винуватий чи не винуватий. Наступне. Викладіть свої пояснення працівникові Державтоінспекції, викладіть йому свою версію порушення чи не порушення вами правил дорожнього руху. Тобто, хто з вас винуватий, як ви це бачили, обов'язково це вкажіть. Друге, якщо у вас має місце, хтось із, наприклад, їхав з вами поруч, чи має місце у вас якогось там відеореєстратор, як це зараз практикується, водії собі ставлять відеореєстратор, обов'язково зазначте на ці значить, докази і наполягайте на тому, щоб працівник Державтоінспекції вказав їх в протоколі, який буде складати про адміністративне правопорушення. Щоб він наголосив, ви наголосіть на тому, що от у вас є відеореєстратор, у вас є там свідок, прошу його допитати, взяти пояснення. Більше того, якщо маєте можливість, викладіть, завжди працівник Державтоінспекції приїжджає з відповідним там має листочок, ручку, візьміть в нього відповідний листочок, ручку і викладіть свої пояснення письмово і вкажіть в протоколі, що ваші письмові пояснення додаються до протоколу. Наступний крок, який матиме місце, який буде здійснювати працівник Державтоінспекції, це він буде складати схему місця дорожньо-транспортної пригоди. Що таке схема місця дорожньо-транспортної пригоди? Це відповідний такий документ, який складається працівником Державтоінспекції, де він розмальовує транспортні засоби, які він застав на місце ДТП, їх місце знаходження, відстані від орієнтирів певних, які мають твердих орієнтирів. Нерідко схема місця дорожньо-транспортної пригоди виступає як основний із доказів вини того чи іншого учасника ДТП. Тому
я вам рекомендую якнайбільше звернути увагу на деталізацію всіх обставин ДТП і відображення їх у схемі місця дорожньо-транспортної пригоди, яку складає працівник Держтрансінспекції. Ну, протокол, ви додали до нього пояснення, працівник Держтрансінспекції написав якісь певні обставини. А от що стосується схеми місця дорожньо-транспортної пригоди, то тут працівник Держтрансінспекції деталізує саме місце дорожньо-транспортної пригоди. Тобто, обов'язково якісь такі найменші деталі, на які ви вважаєте, що слід звернути увагу, вкажіть їх на них працівникові Держтрансінспекції і обов'язково, щоб він це відобразив у плані схеми у схемі місця дорожньо-транспортної пригоди. Значить, я би рекомендував, звертайте увагу на будь-які дрібниці, навіть на те, де розміщені деталі, які кузова, деталі лаково-фарбованого покриття десь на дорозі, якщо, наприклад, вони там скло розбилося там, і воно, значить, на якій відстані воно знаходиться від автомобіля, чи там, наприклад, деталі від кузова і тому подібне. Значить, обов'язково ще, бо самі знаєте, які ситуації на наших дорогах, і якщо, наприклад, бо нерідко має місце дорожньо-транспортних пригод через поганий стан доріг, зараз наведу один із прикладів, навіть деталізуйте те, де якась вибоїна на дорозі є, яку ви, наприклад, об'їжджали, внаслідок чого мало місце дорожньо-транспортної пригоди. Окрім того, зверніть увагу і просіть, щоб працівник Держтрансінспекції зазначив, який саме характер пошкоджень має транспортний засіб, причому як і ваш, так і вашого так і іншого учасника дорожньо-транспортної пригоди. Обов'язково опишіть якнайдетальніше ці пошкодження, що мають місце транспортні засоби. Це, в принципі, може відіграти свою роль в майбутньому, коли ви відшкодовуєте завдані збитки внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, і, відповідно, вам буде легше доказати, що саме ці деталі були пошкоджені, або, наприклад, якщо все ж таки суд прийде до висновку, що ви винуватий, то вам легше буде доказати, що саме такі чи інші деталі були пошкоджені на тому чи іншому транспортному засобі, а не якісь інші, що там десь міг ваш опонент дописати і тому подібне. Деталізуйте якнайширше цю транспортну пригоду. Яке покриття, в яку пору року, чи був асфальт мокрий, чи мало асфальтоване покриття, чи шутроване покриття. Наприклад, мало місце якихось інших обставин, там, чи було ясно, чи були сутінки і тому подібне. Обов'язково про це вказуйте. Бо чим найбільше деталей, тим легше буде навіть шляхом експертного дослідження доказати вашу винуватість чи невинуватість у цій справі. Наприклад, наведу такий приклад. Значить, до мене звернувся громадянин, значить, із тим, що до нього подали позов про відшкодування збитків внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яку з його вини мала місце з його вини. Відповідно, до нього подали позов, описали дуже багато дефектів, які нібито були завдані, спричинені цими дорожньо-транспортними пригодою, яку з вини того громадянина, який до мене звернувся, було завдано внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Значить, в судовому засіданні було встановлено, що в протоколі, в плані схеми, який додавався до протоколу дорожньо-транспортної пригоди, складеної працівником Держтрансінспекції, було відображено половина із того, що було пошкоджено при дорожньо-транспортній пригоді. І більше того, ми доказали, що всі інші дефекти мали місце зовсім не від дорожньо-транспортної пригоди. І суми, яка була збільшена в 50 тисяч гривень, було стягнуто тільки 20 тисяч гривень. Ну, для прикладу вам наведу. Тому ці деталі, ці обставини обов'язково викладайте і якнайповніше. Наполягайте на тому, щоб працівник Держтрансінспекції всі ці обставини зазначав як в протоколі, так і у схемі місця дорожньо-транспортної пригоди. Ну що ж, пане Олеже, дякую вам за такі поради. Я думаю, що телеглядачі дослухаються до цього. І, звичайно, нехай Господь береже від дорожньо-транспортних пригод усіх без винятку. Дякую ще раз вам і до наступної передачі, до наступних порад. На все добре. До побачення.